На 94% складає рівень готовності джерел електро-, газо- та водопостачання і водовідведення області до роботи в зимових умовах. Про це на розширеній колегії облдержадміністрації звітували керівники комунальних та енергогенеруючих підприємств. Загалом ремонтні роботи в системі житлово-комунального господарства та соціальної сфери на Чернігівщині виконуються і йдуть до завершення. Однак є значні проблеми, які стосуються боргів. Залишається проблемними питаннями проведення повних розрахунків за спожитий природний газ. Це стосується в першу чергу теплопостачальних підприємств, які мають заборгованість за спожитий природний газ перед НАК «Нафтогаз України». Відтак, загальна сума боргу теплопостачальних підприємств області за спожитий газ у 2016-му становить майже 19 мільйонів гривень. Є борги і за спожиту теплову енергію. Найбільше винні організації, які фінансуються з місцевого бюджету. Зокрема, підприємства Чернігова заборгували майже півмільйона гривень. Аби почути всі проблеми та ознайомитися з життям регіону, з робочим візитом у Чернігові перебував міністр соціальної політики України Андрій Рева. Він також взяв участь у засіданні колегії. Міністр вважає, що проблема полягає у низькому рівні життя населення не лише Чернігівщини, а й України в цілому. За два останні роки в Україні індекс споживчих цін зріс на 204%. 204% – це в три рази. Середня заробітна плата в Україні за цей же період, офіційна заробітна плата, не в конвертах, зросла на 57%. Мінімальна заробітна плата за цих же два роки зросла на 19%. Тобто мінімальна заробітна плата навіть в порівнянні з середньої офіційної заробітної плати росла втричі менше темпами, ніж середня заробітна плата. Тобто відповідь лежить на поверхні. Що потрібно робити? Потрібно піднімати мінімальну заробітну плату. Потрібно піднімати соціальні стандарти в Україні. Згадав Андрій Рева і про високі тарифи за комунальні послуги, а також велику увагу зосередив на роботі органів соціального захисту населення. Нам не подобаються нинішні тарифи. Давайте їх знизимо. Це значить, дамо дотацію напряму житлово-комунальним підприємствам, які виробляють послуги, в тому числі постачальникам газу, електроенергії. Так ішли в 2014 році. Із бюджету дістали тоді 114 мільярдів гривень тільки для «Нафтогазу». В цінах 2016 року для того, щоб зробити тарифи милими оку наших популістів, потрібно знайти в бюджеті 170 мільярдів гривень. По цьому шляху уряд не піде ніколи. Ми говорили про проблеми комунальної сфери сьогодні, це правильно, про підготовку об'єктів. Але є інша сторона медалі і відсутні алгоритми, які б дозволяли людям якісно обслуговувати населення. Можна як завгодно захищати монополістів, розповідати, як їм важко живеться. Але я вас закликаю думати не про монополістів, а про людей, які надають їм послуги. Зі свого боку до міністра соціальної політики звернувся чернігівський міський голова Владислава Трошенко. Він говорив про впровадження в місті єдиного розрахункового центру, фінансування професійно-технічних училищ та надання медичної послуги з гемодіалізу. Крім того, міський голова висловив прохання скоротити тендерні процедури. А я би хотів все-таки, щоб завдяки вашій присутності як міністра нового прогресивного уряду, щоб у нас деякі системні проблеми в державі все-таки мали зрушення. Сьогодні, скажімо, система співвідносин і на державному рівні, і на місцевому рівні тепло-, енерго-, газопостачальних компаній, як монопольних, значить, із державою, із бізнесом є досить суттєвою проблемою. Я вважаю, що сьогодні законодавчо треба визначити наступні речі. По-перше, теплоенергогенерації треба дати заробити. Не 1,5%, це в цьому біда. Треба дати заробити 15%. Врегулювати питання, за який рахунок потрібно відновлювати електрогазові мережі, тепломережі. Міністр соціальної політики подякував присутнім за конструктивну бесіду і пообіцяв усі прохання керівництва Чернігова та області передати центральним органам влади. Насамкінець Андрій Рева поспілкувався з місцевими журналістами на прес-брифінгу та відповів на їх запитання.